ще початок мого дослідження, він стосувався аналізу продуктивності науковців на із використанням методів публікаційної активності. Пов'язано це, ну, зокрема, з тим, що останні кілька років ми з вами, багато бібліотекарів, ці метрики подаємо у звітності, але основні метрики, з якими ми працюємо, вони не показують, не дозволяють нам ефективно проаналізувати ефективність наших науковців. Тому я задалася питанням, як побачити і спрогнозувати, а не просто дати зріз на якийсь момент. Якщо ми просто дивимося на ОКМА за даною базою даних Scopus, то з 1994 року ми маємо 400 публікацій. Тобто це 400 публікацій, у яких автори вказали, що вони працюють в нашому університеті. По розподілу за галузями найбільше у нас це соціальні науки і фізика та астрономія. Кількості авторів, тобто ці 400 публікацій, написали 190 авторів. Це ті автори, які вказали своїх апеляціях, що вони належать до науки. І за галузями, знову ж, розподіл він трошки відрізняється. 60 – це соціальні науки, а 38 – це біохімія, генетика та молекулярна біологія. Що тут не враховано? Тобто це от той такий елементарний зріз, який ви кожен робили по своєму університеті, від кожного з вас там просила ця наукова частина, тобто це дуже просто. Що не враховано? Не всі профілі актуальні. Тобто 192 науковці – це не 192 науковці вашого установи зараз. Це вам треба подивитися, хто з них. Хтось афілював лише певний період. Тобто, або якийсь кооперативський дослідник, який працював у вашому університеті рік чи два, і в цей час публікувався і написав 5, наприклад, публікацій за рік, і вас це дало нам якусь. Мені просто досить просто в нашому університеті це відслідкувати по 400 публікацій, і достатньо можна погратися в різні боки. Тому дуже видно, коли навіть 5 чи якихось публікацій, от ці стрибки, їх дуже одразу ж видно. Не всі з тих, хто афілюють, вони належать до фактичного складу того, за який ми звітуємося. Тобто, коли ми ці 192 науковців звірили із переліком фактичного складу нашого от на даний момент, це 72 науковці із 192, які зараз мають відношення до університету. Не всі вони належать до постійного складу. Частина з них – це сумісники, які працюють, зазвичай, в Академії наук. Тобто ми розуміємо, хто нам дає такі показники. Але, як ви бачите, відсоток навіть не половина із 192. Це розподіл по факультетах. Найбільша кількість авторів, які афілюються нашим університетом – це факультет природничих наук. Потім факультет соціальних наук, факультет інформатики. Треба зауважити, що в нас на факультеті математики є на факультеті інформатики є кафедра математики. І щоб розуміти, що це не тільки інформатика, що це і точні науки, це математика, також сюди входить в цю кількість. Постійного складу у нас 386 науковців, сумісників 210. Науковці, що мають профілі у Scopus та афілюються нашим університетом, це 12% від постійного складу. Тобто оце ті 12%, за якими, в принципі, в якийсь спосіб звітуємося, які ми там відслідковуємо, але це не все. Це загальний склад факультету із співвідношенням, із відсотком науковців, які мають профілі. Найбільше профілів по факультету, це ми вже говорили, факультет природничих наук. Найбільший є склад факультет гуманітарних наук, відповідно, там найменша кількість науковців, які мають профілі Scopus. Це зрозуміло. Що з показниками? Показники, які ми найчастіше використовуємо для вимірювання ефективності науковців.
презентацій усього та забраний період, кількість цитувань і індекс їжі. Ну, це три основні, ми з ними вами їх вже і так крутили, і так крутили. Як тільки ми їх вже в цьому році і додавали, і ділили на середнє, що ми з ними тільки не робили в цьому році. В той момент, коли мені треба було порахувати середнє значення індексу Хірша установи, приведене до кількості науково-педагогічного складу, я була заспокійна. Душа там кубометриста, вона цього просто не може перенести. Ну, нізя так, просто нізя. Зважаючи на те, що ці три основні показники, які треба було відслідкувати в певний час, ми започаткували рейтинг науковців по базі даних Scopus. Ми цей рейтинг укладали два рази, перший раз у 16-му, другий раз у 17-му році. У 16-му році ми його уклали до того, як почалася от така масова потреба актуалізувати профілі. І от саме завдяки цьому рейтингу ми привели профіль установи і профілі наших науковців до хорошого стану. Тобто, коли ми його опублікували, ми розіслали букафер, драму розіслали науковцям, і вони просто вже почали, вони почали дивитися і казати, а в мене насправді там ще десь дві публікації згубились. І ми просто от в такий спосіб вичистили от всі ці профілі і привели їх до пристойного стану. Рейтинг ми цей укладали, враховуючи тільки три показники, оці, які я сказала на початку. Індекс Хірша, кількість публікацій і кількість цитувань. Для першого разу, коли нам треба було просто відслідкувати всі профілі і подивитися, хто у нас публікується і наскільки, які він має там показники, це було нормально. Коли ми укладали цей рейтинг другого року, стало зрозуміло, що щось не так, тому що він не відображає якогось реального стану, і по такому подібному рейтингу не можна просто побачити руху, не можна спрогнозувати якісь перспективи для установи, тому що зрозуміло, що в тих, кого великий хірш, він збільшиться. В тих, кого менший хірш, він став чуть-чуть більше. Ну от і все. Це якби все, що ми можемо побачити. Єдине, що дозволив наступний рейтинг, це просто відслідкувати, хто перестав афілюватися установою, там хтось звільнився, хтось от так далі. Не враховано продуктивність за останній час. Тобто в цей рейтинг він не показує, скільки з цих 72 науковців публікується зараз. От скільки вони опублікувалися, там, наприклад, за останні 3 роки. Тобто розуміючи активність науковця в цей проміжок найближчий до нас, ми розуміємо, чи він ще активний, чи він ще пише, чи він от ще приносить нам якісь дивіденди як університету, і чи він впливатиме на наші ці показники, які ми подаємо просто по кількості публікацій в році. Не враховувалося відсоток афілюваних із наукома публікацій. Для прикладу, у нас є дуже досвідчений науковець, математик, який там має статті 70-х років, у якого відповідно найвищий індекс Хірша з усіх по нашому університету, але з університетом афілювана одна публікація. Він прийшов до нас працювати у 2016 році. І афілювана лише одна публікація. Але в рейтинг він у нас пішов, тому що в нього в профілі вказано, що він ніби співробітник нашого університету. І тобто незрозуміла співмірність внеску науковця просто по такому рейтингу. Це ось публікації за 5 років, 2013-2017 рік. Як бачите, дуже дивний стрибок у 2015 році. Оце якраз ця ситуація, тобто у нас в середньому там 36-32 публікації, а у 2015 році там щось за 40. І коли ми готували звітність, наприклад, 15-й рік, було 48, тоді ми беремо звітність 16-го року, стає 32, наприклад, і 17-го року 36, нам закидають, з'являється враження, що показники впали. Чисто глянувши просто на цифри, ми бачимо, що університет почав продукувати менше публікацій,
в журналах, які фіксуються в біометричній базі даних Scopus. Проте, якщо подивитися на авторів, які публікувалися, у нас просто в 2015 році були працювали на проєкті в колаборації з факультетом соціальних наук і соціальних технологій дослідники, які от в цей момент були в університеті і проафілювали всі публікації цієї колаборації, проафілювали університетом. І звідси в нас от з'явилися от такий великий пік. Потім вони перестали працювати, перестали афілювати, і враження ніби от впала публікаційна активність. Насправді ж, за цей час з'явилися нові автори, які раніше не публікувалися, наприклад, там молоді дослідники, які зробили 3 нових публікації за короткий період. Але от просто глянувши на кількість, ми цього не бачимо. Тому треба дивитися на кожного конкретного науковця, чи він належить до складу, чи він як довго він афілює, і тобто чи він продовжить спрогнозувати, що тому що нам треба от звернути увагу саме на тих, що афілювали і будуть, і залишаться, і можливо зосередити в тому числі якусь фінансове навантаження на оцих людей, що подають, що реально видно, вони додадуть якийсь майбутній фідбек. Це 9 авторів, які написали понад 5 публікацій за оцей короткий період, 5 років, який я проаналізувала. Уже зараз є, наприклад, ось третій автор Ірена Грига. Це автор, який більше не продовжить приносити нам публікації, тому що вона виїхала за кордон і афілювати наукома вона там з 17-го року перестала. Тобто це один з наших топових авторів, який більше от не повторить до цього. Так само Ганущак Єфименко, вона теж не працює більше в нашій установі. Більше того, якщо ці самі показники проаналізувати по журналах, в яких вони публікувалися, це інший спосіб подивитися на індивідуальну ефективність науковця, то ми побачимо, що, наприклад, у нас є достатня кількість публікацій, фактично найбільша, в одному журналі, який називається «Актуальні проблеми економіки». Журнал, який, це, до речі, якраз заслуга цієї пані Ганущак Єфименко, яка каже, не належить до нашої установи. Журнал, який був в 4-му кварталі Скопусу, і який з цього року виключили, тобто зайняли до доброчесні практики. Тобто кількість, яку нам давали, хороша кількість публікацій була насправді в журналі низької якості, який більше того вже виключив. Те саме, наприклад, по цитологія та генетика. Це український журнал, це непоганий журнал, це хороший журнал український, але всі оці 4 топових журнали, в яких опубліковані, це українські видання. Тобто наші науковці публікуються в українських виданнях. Ще на що варто звернути увагу, це журнал «Сентенція». Це перший гуманітарний журнал український, проіндексований в Скопусі. І разом з ним туди потрапило багато філософів. Журнал проіндексовано в 17-му році, але оскільки два попередніх роки, це дало цей показник теж стрибка в 15-му році в тому числі. Тобто це новий журнал, який прийшов тільки, але його не було видно там під час аналітики 16-го року, от його видно тільки зараз, він дав цей показник. Що, знову ж, навіть якщо ми врахували це, що досі ще не враховано? Довжина наукової кар'єри. Незрозуміло, на якому етапі в своїй науковій кар'єрі знаходиться той чи інший науковець. Це нам потрібно, знову ж, для прогнозування. Є дослідження, які показують, що пік наукової кар'єри науковця – це 40-50 років. Тобто це ось коли відбувається цей пік. Коли у нас є науковець, який вже знаходиться там в 60 років, зрозуміло, що це буде чи 70, це вже буде зниження кількості публікацій, і вже якби такого зростання він нам далі не дасть. Тому тут важливо розуміти довжину наукової кар'єри, важливо розуміти, чи була в науковця перерва, тобто він міг почати, а потім або відпустка по догляду за дитиною, або служба в армії, неважливо. Тобто чи була перерва, це коли в нас є нібито
два рівноцінних науковці, але в них чомусь відрізняються показники, ми повинні теж це зрозуміти. Не враховано участь у великих колабораціях, не враховано типи документів, в яких публікувалися ці автори, не враховані всі видання, так варті видання, це теж треба врахувати. Тут поки що моє дослідження навіть в такому, воно не завершено. І це підготовка до наступного рейтингу, який ось треба буде зробити в травні місяці, і який треба буде зробити так, щоб врахувати по максимуму ось цю всю індивідуальну для того, щоб ми могли порівнювати та прогнозувати майбутнє. Тому зараз в мене перед собою я ставлю таке завдання, що наступний рейтинг повинен показувати динаміку у зміні показників різних, враховувати довжину наукової кар'єри, враховувати кількість афілійованих із наукома публікацій за останні 3-5 років, враховувати квартель та різноманітність назв видань і враховувати галузь або ввести середньо зважені показники. Минулого разу ми врахували галузь, просто зробивши рейтинг на кафедрах. Можливо, цього й достатньо, бо в нас не така велика кількість науковців, для яких треба вводити середньо зважені показники. Зараз от на таких трьох крапках у мене ця доповідь закінчується. Якщо у вас є питання чи пропозиції, що мені додати і як це зробити більш ефективно, я буду дуже рада співпраці. Дякую.